будемо говорити про майбутнє і спробуємо вирватися за межі буденності і звичного. Ну, як мінімум, це зробить, ймовірно, наш гість з нами у студії Сергій Якимов, кандидат на політ на Марс. Так. Я планети не переплутав? Ні. Окей. Поясніть, будь ласка, ну, я можу розповідати, знаєте, переказувати новини, які я прочитав перед розмовою з вами, але поясніть, що означає єдиний українець у світі, який на цей момент зараз офіційно має можливість полетіти на Марс. Що означає ця теза? Ну, я теряюсь в відповіді на цей питання, тому що, ну, на самом деле, для меня это в последние три дня это означает, что я вот только общаюсь с журналистами, больше ни с кем не общаюсь, потому что просто не хватает времени. Мне постоянно звонят, постоянно кто-то в Facebook пишет, хотят статью написать. Это очень непривычно, ну, очень трудно и очень выматывает. Ну, я вам с точки зрения журналистов поясню, хотите полетіти на Марс, это тоже не дуже звична такая штука, и тем больше мати можливість туди полетіти. Я так уточню нашим глядачам, Сергій ще не летить на Марс, не сьогодні, не завтра, і післязавтра теж ще не летить, але він увійшов до сотні тих людей, які отримали шанс, перейшли на наступний рівень відбору, і такі будуть серед 24 щасливчиків, які на Марс таки полетять. Що за відбори, як ви загалом оцінюєте свої шанси полетіти? Поясніть, в чому специфіка, за якими критеріями цих людей відбирали і скільки людей було на початковому етапі? Це теж дуже важливо. На першому етапі відбору було більше 200 тисяч чоловік. 200 тисяч? Да. Ви увійшли сотні серед 200 тисяч? Так. Да. Блін, я вас вітаю тоді. Спасибо. В такому випадку. Вот. На первом этапе это было онлайн-анкетирование, нужно было заполнить анкету на их веб-сервисе с вопросами о себе, о своей жизни, на некоторые психологические вопросы ответить, вот, и снять короткое видео с вопросами, с ответами на три вопроса. Почему я хочу полететь на Марс, есть ли у меня чувство юмора и почему я считаю себя лучшим кандидатом? Вот. Я думал, там будут питания какие-то там... фізичні формули, знання програмування, медицини, біології, ні, техніки. Ну, тут просто, да, чи є, ну, у вас почуття гумору? Да, ну, чому саме почуття гумору? Тому що потрібно буде постійно проводити час з одними і тими ж людьми. І це дуже складно в замкненому пространстві. Захочеться когось убити, там, кого-то накричать, і потрібно якось розряджати цю установку. Угу. Вот. Ти, треба буде вчити анекдоти перед польотом. Або взяти з собою флешку на 32 гіга анекдотів. Вот. Тоді в такому випадку, ну, ви пройшли цей тест, і що далі? Тобто, як тільки за цими результатами можна було відфільтрувати людей? На другий етап відбирали найбільш мотивованих кандидатів, тому що по питанням і по відео можна було оцінити тільки тих кандидатів, які більше всього цього хочуть. Вот. Тобто прибирали тих, хто там, ну, просто перевірив, наскільки цікаво працює сервіс, просто подався, щоб поржати. Ну. Да. Ну, плюс ще для реєстрації потрібно було там заплатити, я не пам'ятаю, то ли 10, то ли 20 доларів, щоб відсіяти ще більше людей, які просто там, лише би зареєструватися. Вот. Во втором етапі потрібно було пройти медкомісію, ну, у себе на місці. Вони поставили форму з требованиями. Вот по здоровью, как ты можешь пройти? Ты должен был у себя пройти на месте. Обследование, потом, чтобы врач, который тебя проверял, подписал, что ты прошел, отсканировать и им отправить. Вот. Mm-hmm. После этого, во второй этап там прошло, по-моему, 1058 человек. После этого осталось, по-моему, 660 человек. И вторая часть второго этапа, это было собеседование. Оно проходило в течение двух месяцев. Нужно было прособеседовать эти 660 человек. И mm-hmm. получается... А что пытало на співбесіді? Я не могу об этом рассказывать. Окей, добре. Нельзя. Вот. Получается, весь рабочий день проверяющий стоял, что он стоял из того, что он по 15 минут собеседовал всех с перерывом в 5 минут. Mm-hmm. Вот, в течение двух месяцев. Вот. Ну, по вопросам могу только сказать, что все касалось космической, технических возможностей выполнения данного проекта. Потом информации о Марсе, там, геологическая, астрономическая. Вы готовились, вы начитались, да. Перед этим? Нам прислали список информации, которую необходимо было выучить. Вот. И сами вопросы, то есть, стояли не в том, что нужно было там как-то поверхность о чем-то рассказать, а нужно было конкретно давать такую цифру, конкретно. То есть, ви така зараз база даних інформації про Марс, ви можете відповісти тепер на всі питання, які... Я думаю, що вже ні, вже нервне состояние таке пройшло і немножко почало все забиватися потихоньку. Але у вас буде можливість, скільки летіти до Марсу від Землі? 8 місяців.
8 місяців. За 8 місяців можна всі ці знання відновити, не складно. Так, да, плюс ще за 8 років до першого старту. Тобто, на самом деле, перший екіпаж будуть відбирати по готовності. Варто тут пояснити, що не летять всі 24 людини одночасно через 8 років. Вони летять по 4 людини да, кожні 26 місяців, виходить. Вот. І спочатку всі будуть тренуватися, тобто как бы команди, сформируються команди, вот, а вже яка команда полетить первая, уже будет отбираться за, там, за несколько месяцев, за полгода до старта. Потому как будет готов экипаж, как будет каждый член экипажа в отдельности готов. Потому что, чтобы космонавт полетел, он должен знать все на 5 или на 5 с плюсом. Если на 4 ты знаешь на 4, ну, можно сказать, что ты уже никуда не летишь. Потому что какая-то ситуация, ты этого не знаешь, все мертвы. И все. Зрозумел, так дуже непозитивно відповіли на питання, але в будь-якому випадку ви пройшли, визнали, що у вас є почуття гумору, тому не буду в цьому сумніватися. Скажіть, будь ласка, що далі? Тобто, як відберуть цих 24 із сотні? В третьому... І коли ви вже дізнаєтесь про те, відібрали вас чи ні? Ну, вперіді ще два етапи. Еще пока не уточняется, где и когда это будет. Ну, наверное, думаю, что где-то в следующий этап будет летом, в начале лета, потому что информация будет еще несколько месяцев приходить. Вот. И, а лететь, ну, наверное, скорее всего, где-то будет в США происходить, потому что сейчас они там строят модель базы марсианской, на которой будет приходить, скорее всего, этот отбор. Потому что в следующем этапе нужно отсеять из всех кандидатов, которые прошли лучшие, отсеять самых лучших, чтобы они прошли, в смысле, командных игроков, которые совместимы с друг другом, и, то есть они могут нормально работать в замкнутом пространстве, при экстремальных ситуациях, в команде. То есть, и вам эти экстремальные ситуации в закрытом просторе будут створювати, чтобы проверить, как вы реагируете? Скорее всего, да. Ага, цікаво дуже, але ну, є набагато такі загальні питання. Зараз я впевнений, що багато тих людей, які нас зараз дивляться, або вони чекають на новини з зони бойових дій, тому не вимикають, або ж вони думають про те, хто його взагалі туди відпускає. Ну, більшість людей вдома тримають там міцні соціальні зв'язки, звичка там, не знаю, зранку заходити на Фейсбук, там, не знаю, дівчина, мама, яка телефонує кожного вечора і каже, що як у тебе пройшов день. Як реагують ваші близькі на те, що ви вирішили полетіти на Марс і квитка назад у вас не буде? Ну, в цій медалі є дві сторони. Перше позитивне, то, що всі раді, что я лечу, что я ну, осуществляю свою мечту, что я делаю какие-то шаги для осуществления своей мечты. И вторая сторона, она ну, самая маленькая из этого, то, что ну, никто не хочет своего ребенка отпускать в один конец без возвращения. Навіть через 8 років, да. Ну, мне успокаивают так, Сережа спокойно еще 10 лет, еще все может случиться. А, тобто можешь там закрытися... Програма, ще да, щось. Женишся, заведеш дітей, нікуди не полетиш. Так, буває. Але з іншого боку, звідки у вас ця мрія полетіти на Марс? Окей, злітати в космос, злітати, повернутися, але просто взяти, кинути все і полетіти, ну, не... для багатьох людей таким от диким відривом в житті, початком всього з чистого листа є там переїзд до нового міста або до нової країни. Ви ж взагалі на іншу планету збираєтесь. Звідки ця ідея? Ну, мечта вообще полететь в космос появилось еще с самого детства. Когда я в школе занимался на кружке авиации и космонавтики, постоянно проводил время в музее космонавтики в Житомирском. Вот. С телескопом наблюдали звезды, планеты. Вот. Тогда я решил, что хочу стать космонавтом. И, вот, и всю свою жизнь, которая у меня с тех пор произошла, я вот направлял в это русло. Я поступил в КПИ, на факультет авиационно-космических систем. Вот. Потом, после окончания, я работал в Институте космических исследований. Вот. И вот появился такой шанс пролететь в космос, то есть открытый отбор. Потому что во всех отборах, которые в космических агентствах в других странах, они все тоже могут быть открыты, но они открыты для граждан этих стран. То есть не гражданин этой страны не может поучаствовать. А так появился шанс, и я подумал, почему бы нет, почему я не могу реализовать свою мечту и пытаться, и должно же получиться, я себя морально к этому подготавливал с самого детства, я этого хочу, я должен попробовать это сделать. Я знаю, наприклад, точно, я б цей відбір не пройшов. Я журналіст, ніхто не захоче бути в закритому просторі протягом 8 місяців журналістом. Це нестерпно, неможливо. Але ви за професією конкретно хто? Інженер, дослідник по системам
систему управління літальними апаратами. А, тобто ви знатимете, чим вам зайнятися, да, в випадку, якщо полетите. Да. Хто ще, тобто професійно ви там приблизно уявляєте, з тих, кого відбирають? Просто зараз, можливо, там хтось думає, так, я там програміст, роблю епи для мобільних телефонів, або ж я дизайнер, типу, і вони оцінюють власні можливості, оскільки скоро буде новий такий от відбір. Ну, на самом деле, Фіцитет Борусом почала позиціонувалася так, що неважно, хто ти по професії, хто ти по образованию, тому що за 8 років підготовки ми можемо тебе навчити всьому, чого ти хочеш. Вот. И отбирались люди, которые мотивированы, которые психологически к этому подготовлены. Uh-huh. Вот. И какой-то у них, ну, есть определенный по критериям по здоровью подходят и по какому-то определенному физическому развитию. Я постоянно забываю, что до полета еще 8 років, можно все изменить, все переграти, все перенавчитися. Але загалом от дуже важливий аспект вилетіти без, повторюся, квитка назад. Тобто ви розумієте, що наразі технології не дозволяють повертатися з Марсу. Як ви взагалі оцінюєте, ну і люди, з якими ви спілкувалися, оцінюють шанси повернутися назад? Шанси? Ну, в ближайші літ 20-30, скоріше всього, таких шансів взагалі не буде. От. Тому що, ну, пока мести, чтобы разработать какую-то технологию, нужно пройти время там макетирования, испытания, стендовые, полетные, и это проходит очень много времени. И пока мести создадут технологии, которые позволят лететь на Марс обратно или просто с Марса на Землю, пройдет очень много времени. Так что, возможно, даже первые колонисты смогут увидеть возможность полететь обратно на Землю только к концу своей жизни. Схема така: ви вилітаєте з Землі 8 місяців в дорозі, і після цього прилітаєте на Марс, будуєте базу, живете там. Ну да, після така, але спочатку туди в 18-му році літить автоматична місія для того, щоб продемонструвати роботу деяких технологій сонячних батарей, там добичу води з ґрунту, як там в пробірці росте якесь рослинне. Потім туди літить, відправляють на Марсі з ґрунту можна буде добувати воду. Да, є в ґрунті содержиться вода в замерзшому стані. Вот. І туди її можна добувати з допомогою нагрівання води, вот, і конденсування того, що там іспарилося. О, ми плюс один факт про Марс, тепер ми знаємо теж. А що ще, ви ж, мабуть, вивчали там до найменших деталей, що ще серед таких якихось загальних уявлень про інші планети для вас стало відкриттям? Ну, зараз вже, мабуть, ну, не секрет, що от знайшли признаки того, що на Марсі раніше була вода, це був теплий клімат, але це було дуже давно, десь 4 мільярди років тому назад. Вот. Але якісь залишки лишилися, і ви можете цим користуватися, ну, зокрема, водою. Так, да, ще в полярних шапках є вода. Тобто, якщо предполагається, що база буде десь в середніх широтах, де вже в ґрунті, з ґрунту можна добувати воду. Угу. Вот. Тобто, якби південніше, то води було б менше, північніше, да, знато холодно. Більше всього сконцентрированої води в Северному полушарії. Вот. І там саме рівнінна територія, тому там от зробити базу вирішили. Зрозуміло, тобто ви вже навіть приблизно уявляєте, де саме ви будете жити. А якийсь зв'язок у вас буде з Землею? Так, да, буде два спутника. Один спутник буде знаходитися на на стаціональній орбіті вокруг Марса, і один буде на орбіті вокруг Сонця. Вот. І вони будуть оба обеспечувати поток даних в обі сторони 7 часов в неділю, 24 часа в сутки. Треба буде реаліті-шоу зробити, щоб люди бачили, що там. Тобто реально можна буде за вами постійно стежити, ви зможете навіть в Фейсбук писати. Да, но только с задержкой. То есть, яка різниця? Насправді, он в Дебальцево або в Пісках, там зв'язком погано, там взагалі ніяк не можна писати, наприклад. То есть, будет, наверное, самое эпическое, первый чек-ин с Марса, самый эпический пост на Фейсбуке. Я думаю, Foursquare спеціально для цього цілий сервіс окремий може створити. Але є такі речі, чисто такі суб'єктивні ваші, про які б мені хотілося дізнатися. Зачем найбільше будете сумувати, якщо полетіти? Я практически уверен, что буду за друзьями, за походами в горы, за природой. Вот, потому что я сам по себе турист, вот, часто езжу на природу, вот, за родными. Вот, именно за этими вещами я больше всего буду. А якісь речі, за якими ви точно впевнені, що сумувати не будете? За Фейсбуком не буду точно. И за Твиттером. Буде у вас. Ну, будет, но если его не будет, то со мной ничего не произойдет. То есть я спокойно смогу существовать без, и без него. Вот. Ну, не знаю, без спама, без потока новостей, которые мне практически не нужны. Я там только выбираю определенные моменты, которые я читаю. Вот. Я думаю, что
без магазинов я смогу спокойно существовать, без комунальних платежей, без этого точно. Я зараз намагаюся уявити, як ти сприймаєш новину про кнопкодавів у Верховній Раді, коли ти на Марсі. Це ж просто... Ну, я думаю, що, скоріше всього, буде інтересна ця інформація на Марсі, тому що у нас буде задача ісследувати планету, підготовлювати плацдарм для нових поселенців, вот, і у нас буде просто куча своїх проблем, куча своїх задач, і нам, ну, скоріше всього, будемо звертати увагу на якісь дуже важливі новини, які будуть приходити з Землі. Наприклад, там, не знаю, новий кліп Леді Гаги або щось таке. Але, ну, поясніть, все ж цікаво. Насправді, стільки запитань, що я не можу на тих всі по порядку поставити вам. Чим, як виглядатиме ваш там, день на Марсі? Що саме ви будете робити? Які функції будуть розподілені? І, я наскільки розумію, команда з 4 людей. Тобто, да. Це не так багато людей, кожен повинен бути таким універсальним солдатом. Так, да, планується, що багато спеціальностей буде розподілено між 4 членами екіпажа. Так, чтобы если вдруг один заболеет, чтобы другой мог его заменить. Угу. Вот. Медицинское образование получат 2 члена экипажа для того, чтобы они были взаимозаменяемы. Плюс 2 остальных получат образование по оказанию первой помощи. Угу. Кто-то получит знания по инженерной специальности, как ремонтировать все технологии, которые там есть, по электронике. Ну, по программированию, там. Плюс еще будет, нужно будет получить знания по экзобиологии, если мы будем искать каких-то древних микроорганизмов или среди древних микроорганизмов, по геологии, для того, чтобы разведывать геологическую структуру Марса. Вот. І плюс ще там куча білки, скоріше всього, якихось спеціальностей. А що це, ну, крім того, що вам буде там дуже весело, ймовірно, а що це має дати людству? Оце вся інформація, яку ви будете збирати про Марс, який результат загалом місії? Ну, один із самих головних – це організація поселення на другій планеті, куди людство, в случае чого, може або частично, або повністю перебратися в случае якихось, ну, непредсказуемых событий на Землі. Припустим. Плюс это прогресс. Это человечество не стоит на месте, оно движется дальше. Исследует космическое пространство, колонизирует другие планеты. Это символичный акт такому выпадку. Да. И плюс еще технологии, которые для переработки на марсианской базе будут использоваться. Для переработки воды, кислорода, для переработки отходов от продуктов питания, вот, можно будет спокойно использовать и для получения энергии на Земле, для того, чтобы вот, улучшить экологическое состояние планеты. Тобто ви розробляєте якісь технології для того, щоб їх використовувати, ну, такі от кризові ситуації, але ці технології будуть застосовані, ну, можуть бути застосовані, да, і тут. Да, спокойно можуть бути. Тобто ви таке будете екологічна чиста база, да, університет для екологів. Плюс експериментальна база, де можна все проекспериментувати, перед чим відправити, ну, використовувати на Землі. Коли ви летите туди, ви щось хочете комусь або собі щось довести? Ні, я хочу просто свою мечту виконати. Стати космонавтом, полетіти в космос, ісследувати інші міри і познавати щось більш широке, ніж просто сидіти. Ну, на планеті Земля теж можна себе розвивати у всіх направленнях. Але хочеться нічого більшого. Що ви візьмете з собою? Ну, если бы... Вам даже дозволить на якусь взяти? Я думаю, що буде взяти какой-то там об'єм, вес, вот, щоб взяти. Ну, если говорить, например, о трех вещах, которые можно взять, то это пачка фотографий с друзьями, с родными, которые можно повесить на стенку, чтобы они постоянно висели. Вот. Это, скорее всего, будет электронная книга с большущей библиотекой и фотоаппарат, на который можно снимать видео, фотографировать, документировать. Вот. Я вже просто, чесно, я просто закінчу цю розмову, тому що я вам дико заздрю, я не можу далі продовжувати знущання над собою. Дякую вам, Сергій Якимов, кандидат на політ на Марс.